Тренінг для волонтерів та журналістів на тему «Боротьба зі страхами, панічними настроями, тривожним очікуванням» проходив 20 серпня в місті Івано-Франківську. Ініціатори та організатори цього заходу – Інститут імені Пилипа Орлика, місто Київ, за підтримки та сприяння посольства США. Теперішній час війни агресії породжує в людей страхи, депресивні настрої. Ми знаємо, що вже більше 2 років відбувається окупація Росією Донецької і Луганської області, а також відбулася анексія Криму. В зв'язку з цим дуже багато людей змушені були покинути свої території. У нас з'явилося, на жаль, багато загиблих, родин загиблих, поранених. І з цими людьми, цим людям допомагають справитися з тією складною ситуацією життєвою, в яку вони потрапили, допомагають волонтери. Але дуже часто волонтери – це непідготовлені люди, вони не є психологами і вони не знають, як підійти до цих людей, як, наприклад, працювати з пораненими, що сказати матері загиблого бійця, чи, скажімо, як працювати і підвищити самооцінку у того ж переселенця, який знаходиться в депресії. Саме цим, власне, корисні волонтери, і, як ми переконалися, це така величезна потуга. Але наш інститут демократії імені Пилипа Орлика проводить моніторинг регіональних ЗМІ. І під час зустрічей із волонтерами, із журналістами, ми зрозуміли, що в них немає такої взаємоспівпраці, скажімо так. Тому що волонтери жаліються на те, що журналісти їх не розуміють, не висвітлюють їх важливої роботи, а журналісти в той самий час кажуть, що волонтери не йдуть їм на зустріч, не пропонують свою інформацію. Тому ми вирішили, що такі тренінги будуть дуже корисними. Наш тренінг складає з 2 частин. Перша частина – це якраз майстер-клас психолога. Його проводить відомий в Україні соціальний психолог Олег Покальчук. А друга частина – це якраз майстер-клас медіа-експерта. Його проводжу я, і він стосується, якщо перша частина стосується саме ось тих психологічних аспектів роботи волонтерів, то друга частина, я розповідаю про те, як волонтерам налагодити співпрацю зі ЗМІ, що таке інформаційний привід, як його створити, як провести прес-конференцію, конференцію, круглий стіл, брифінг, чим вони відрізняються між собою, як написати прес-реліз, так само анонс. І одним словом, ми намагаємось допомогти їм співпрацювати, волонтерам знаходити підходи в їх важливій роботі, підходи до ось цих категорій людей, які дуже постраждали, і щоб не нанести їм більшу травму. А так само журналістам, до речі, крім волонтерів, тут присутні ще журналісти, які працюють з волонтерами і які пишуть на соціальні теми, власне, висвітлюють соціальні проблеми. Ми допомагаємо їм знайти такі спільні якісь точки дотику, щоб покращити їх роботу. Майстер-клас проводив Олег Покальчук, соціальний психолог, радник міністра оборони, письменник, публіцист. Як подолати страхи, як не стати полоненим ворожої інформації, як подолати депресивність. Тема достатньо широка, вона торкається всього, що пов'язано з російсько-українською війною, з інформаційним середовищем, з психологічними впливами, з панічними настроями серед населення і з інтерпретацією цих настроїв. Оскільки великою мірою українські медіа, в тому числі, генерують, хочуть вони того чи ні, настрої і тенденції, які абсолютно не сприяють ні позитивному світобаченню, ні якимось мобілізаційним трендам, оскільки така, на жаль, природа медіа. Людина в змозі розпізнати, де брехня, де правда, і як в великому морі телевізійної та газетної негативної агресивної інформації вибрати раціональне зерно. Тому я буду говорити про те, яким чином Росія формує такі меседжі, і за принципом доміно вони впливають на українські. Навіть з найкращих міркувань українські журналісти дуже часто є заручниками медійного середовища, яке масштабно формує Росія, як генератор деструктивних ідей. Я буду говорити про емоційні травми, про боротьбу зі страхами, оскільки вплив на людей здійснюється ефективно тільки тоді, коли щось в них вже всередині є, засадниче.
не можна навіяти людині те, про що вона не має жодної гадки. Тому противник бере і виловлює ті тенденції, ті шпарки, тріщинки, які вже є в кожному з нас, і намагається зробити з них прірви. Така методика психологічних операцій. Я буду говорити про те, яким чином цьому протидіяти, яким чином зберегти власну ідентичність і захистити себе і своїх близьких. Поради дає Олег Покальчук. Ми бачимо телевізор, інформація негативна. Там є кнопка, яка називається «викл». Завжди можна вимкнути телевізор, якщо це вас затруює. Якщо ви їсте їжу, яка ви відчуваєте і несмаки, вона зіпсована, і продовжуєте їсти, не нарікайте на те, що ви будете хворіти. Ви споживаєте неякісний інформаційний продукт або продукт свідомо затруєний. Така основа сучасних медіа. Що торкається страхів, які існують, то вони, як правило, людина боїться невідомого більше, ніж того, що є очевидним. Повірте, що рівень реальних переживань драматичних на сході України, він на порядок нижчий, ніж в тилу. Ми боїмося не війни, ми боїмося телевізора. Люди, які розрізняють калібр куль по свисту, менше бояться фізичних впливів на себе, ніж люди, які до них не мають жодного відношення. Позбавляйтесь страхів, хай тільки позитивні емоції гніздяться у вашій голові та вашому серці.